добрий день. Ну, ви допомагаєте полтавчанам таким от хорошим ділом. Розкажіть, як, що, к чому? Ні, ми ж усі громадяни однієї країни. Ми всі полтавчани. Я приїхав в місто, я бачу, що тут є проблема. Я не знаю, хто допустив її. Я просто маю можливість допомогти. І моє бажання показати приклад, що все-таки в такий період стихії ми повинні об'єднуватись і перемагати стихію і гуртуватися. Тому приїхав просто допомогти Полтаві і полтавчанам побороти оцю стихію. Цей сніг. Привели ми сюди 10 одиниць техніки, Т-150, Маніту, МТЗ-80. І разом із активістами, із депутатами Полтавської міської ради зараз боремося із цим снігом для того, щоб полтавцям було зручно передвигатися по рідному місту. Так, політичне мировоззрення засунули в карман, правильно? Нема тут ніякої політики. Я не хочу піаритися на цьому. Я хочу, ми ж що то нас повинно об'єднувати? То таке лихо. Одне лихо там на сході, війна. Не дивлячись, то і зі Львова, і з Полтави, і з Харкова захищають країну. Другі справжні патріоти об'єднуються тут проти лиха. Нема тут ніякої політики. А скажіть, все-таки фінансова сторона питання є? Є переживання якісь? Я просив і мера в першу чергу, щоб заправили техніку, вона приїхала сюди з повними баками, для того, щоб покормили людей, дали десь переночувати. Якщо нема коштів на оплату послуг, ну, буде це як соціальний проект, як допомога. Переживемо, да? Да, да, так. Спасибо большое. А дома навели вже порядок? Ми зразу тільки сніг перестали йти опади, у нас вже дороги були. Тому що ми працювали двоє суток круглодобово і боролися з снігом тоді, коли він випадав. Тобто у вас вдома все, слава Богу? Все, слава Богу. Спасибо большое. Спасибо. Вижу.